Отже, сьогодні з нами Ханна Катріна, фіналістка національного відбору на дитяче Євробачення від України. Привіт! Привіт! Катріна, як ти пов'язала своє життя з музикою? З чого це все почалося? Це почалося років, мені здається, було 9. Я просто співала в машині, ми їхали, слухали якусь музику, диск якийсь. І я просто почала підспівувати. І мені якби батькам сподобалося, вони помітили, що я співаю, але до 9 років я цим не займалася. І ми почали шукати щось, якусь студію, де я почала вчитися вокалу. Але нам нічого не порадили, і в інтернеті нічого такого тоді не було. І я просто раптом опинилася у хорі. Ми не збиралися, але так вийшло, що... І декілька місяців я ходила на хор, але потім, якось там було... Це було дуже гарно, хор українського радіо, але, мені хотілося співати соло. І після декількох спроб у різних студіях, які ми потім знайшли, я почала займатися в студії Free Art School. Я займалася там десь років 3, здається. А потім ми знайшли Парадіс, і ось я займаюся в Парадісі. Ти серед тих фіналістів національного відбору, які ще не брали участі в дитячому Євробаченні минулих років тощо. Одна з небагатьох цього року. Але чи маєш ти досвід міжнародних конкурсів, участі в них тощо? Так, я була на конкурсі «Зоріні октави», де отримала гран-прі. І на конкурсі «Conquer the Stage» зайняла другу премію. Катріно, як ти готувалася до національного відбору на Євробачення? Чи це була спонтанна ідея взяти участь у півфіналі, чи все-таки ти очікувала це? Це насправді було таке собі спонтанне рішення. Мій педагог з вокалу просто подзвонив нам, сказав, що ось є така можливість, можна прийняти участь. Тому я була до цього, думаю, готова. І ми почали займатися кожен день вокал, хореографія, акторська майстерність, і ось я прийшла в фінал. Що означає конкурс «Дитяче Євробачення»? Чому ти так прагнеш перемогти в національному відбору та взяти участь в ньому? Мені здається, що це дуже велика відповідальність, особливо якщо представляти свою країну в Болгарії. І це, звичайно ж таки, досвід. І, якщо чесно, це, я думаю, це мрія кожного юного співака. Катріно, про що твоя пісня? Що ти нею хочеш розповісти глядачу? Моя пісня «Fly» розповідає про те, що потрібно розплющити очі і побачити красу нашої землі, нашого світу. Про те, що потрібно рухатися до своєї мети, вірити в найкраще. Про те, що всі люди повинні об'єднатися, щоб врятувати нашу планету. Катріно, а що ти можеш зараз розповісти секрет з твоєї підготовки до фіналу національного відбору? Все буде виглядати дуже гармонійно. Я просто хочу, щоб люди звернули увагу на сам зміст моєї пісні, щоб постановка їх не відволікала. Які пісні інших фіналістів національного відбору? І чи є якась пісня, яка сподобалась тобі особисто? Так, звичайно. Коли я виступила, я була третім номером там. Ми сиділи з мамою в глядацькому залі і дивилися на всіх конкурсантів. Мені сподобалися пісні Анастасії Ткачук «Моя земля» і також пісня Ані Трінчер «Почни з себе». Катріно, зараз ти маєш змогу звернутися до всіх фанатів, в тому числі фанатів з Eurovision Club Ukraine та всіх, хто тебе зараз дивиться, і сказати до них щось. Я хочу сказати величезне спасибі всім, хто мене підтримує і вболіває за мене. Я дійсно відчуваю вашу підтримку. Також хочу побажати успіху всім учасникам національного відбору. Катріно, фанати Євробачення
хотіли почути фрагмент живого виконання твоєї конкурсної пісні. Якщо твоя ласка, прошу. Лети за небо край, думки у небо відпускай. Your dreams come true, just fly, just fly above the sky, just fly above the sky. До зустрічі в фіналі!